І ми зараз звершимо ще одну молитву, молитву за звільнення людей, які знаходяться в якійсь залежності. І знаєте, залежність, вона може бути, зводитись не тільки до того, що людина вживає алкоголь або наркотики, або курить і не може звільнитися від цього. Людина може жити в залежності від якихось почуттів, від страхів, від стану постійної депресії, пригніченості. Залежність – це все, що не дає мені жити вільно, почувати себе вільним. Залежність – це все, що пригнічує мій стан. Залежність – це все, що заставляє почувати мене десь в полоні чогось. І знаєте, однією з головних місій Христа, коли Він прийшов на цю землю, була подарити людям свободу. Сам про себе Христос каже на одному з зібранів: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Христос прийшов на цю землю, щоб подарити людям свободу. І перш за все, це внутрішню свободу і почуття якоїсь радості, почуття внутрішнього миру. І сьогодні я дуже коротко хочу сказати, які кроки допомогли мені отримати в свій час свободу. Я був залежним від наркотиків більше 10 років, і ось уже 16 років я вільний від будь-якої залежності. І це зробив в моєму житті Христос. Це зробив не я, це зробив не хтось, не мої батьки, хоча вони намагались мені в цьому допомогти. Це зробив в моєму житті Христос. Знаєте, і дві речі, які дуже сильно допомогли мені прийти до цієї свободи. Перше – це правильне уявлення про свободу. Дивіться, прочитаю Євангеліє від Івана, 8 розділ з 31 вірша. «Тож промовив Ісус до тих іудеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в Моєму Слові, то справді будете Моїми учнями, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Вони відповідали Йому: «Ми є потомством Авраама, і не були ні у кого і ніколи невільниками. Тож, як ти кажеш, що ми станемо вільними?» Люди, яким проповідував Ісус, мали своє власне уявлення про свободу. І коли Ісус сказав, що через пізнання істини, через Слово Боже, ви можете звільнитись, вони не могли зрозуміти, про яку свободу ти кажеш. Я і так вільний в тому, що я роблю. Я і так вільний, що куди хочу, туди і йду, що хочу, те і кажу. І знаєте, раніше, до того, як я познайомився з Богом, моє розуміння свободи, воно десь так я і розумів свободу. Що хочу, то і роблю. Ніхто мені не указ, куди хочу, туди і йду. Але знаєте, наслідком вживання, те, що я вживав біля 10 років наркотики, стало те, що я просто опинився на вулиці. І весь мій вибір зводився до того, в якому під'їзді я буду сьогодні ночувати. Оце був мій вибір, але я думав, що я вільний при цьому. Я вільний, я що хочу, мені ніхто не вказує, що мені робити, де хочу, там і ночую. В якому під'їзді сьогодні прилягу, в тому я і вільний вибрати. Знаєте, але це не була свобода. Це не була свобода. Я внутрішньо не бажав так жити. Я не бажав поділитися. Знаєте, що для мене стало лакмусом? Чи бажаю я поділитися такою свободою з тим, хто мені дорогий? Чи хочу я побажати тим, хто мені дорогий, такої ж свободи, як я думаю, що я живу? Ні, я не хочу такої свободи, запропонувати таку свободу своїм рідним, своєму брату рідному. Я не хочу йому запропонувати такої свободи. І знаєте, я прийшов до такої думки, що якщо ми дуже довго робимо тільки те, що хочемо, настане час, коли ми вже не будемо хотіти, а будемо продовжувати це робити. Це, знаєте, як про курців, які кажуть, що в будь-який час я можу покинути курити. Ну, а чого ж ти не кидаєш, якщо ти можеш
в будь-який час. Десь пару днів тому стою на касі, людина підходить, дайте мені пачку сигарет. Продавець каже, таких нема. О, дайте іншу. Вона каже, і таких нема. А дайте таку. А вона каже, і таких нема. І в них це бесіда десь пару хвилин. Я думаю, от якщо ти вільний, чого ти не скажеш, ну окей, сьогодні не буду курити. Нема сигарет, не буду сьогодні. Ти ж знайдеш в будь-якому випадку змогу покурити. Тобто це не є абсолютною свободою. Знаєте, колись у моєї дружини був друг, він був чемпіоном по боксу, у нього дуже багато було нагород, поясів цих чемпіонських, і він був, ну так, очами світу, він був дуже духовитою, дуже вільною людиною, він мав таку, якби, силу волі, він сам дисциплінований спортсмен, але колись просто, щоб доказати своїм друзям, що він в будь-який час може покинути наркотики, він просто став вживати. Він сказав, я почну вживати, і я вам всім докажу, що в будь-який час я зможу від цього відмовитись. Зараз пройшло більше 20 років, ця людина прикута до ліжка, він інвалід першої групи, в нього робоча тільки одна ліва рука. І це наслідок вживання наркотиків. Він думав, що він вільний вибирати. Він думав, що в будь-який час він зможе від цього відмовитись. Послухайте, бути вільним – це бути в межах Божих кордонів. Взагалі, ідеальним місцем свободи, яке ми можемо собі уявити, був Едем. Це був рай. І знаєте, коли ми сьогодні уявляємо ідеальним, от ви приїжджаєте у відпустку, і ви дивитесь, така краса, і ви такий спокій внутрішній відчуваєте, і ви кажете, райське місце, райське, я в раю. Але ж це не про зовнішнє, це ж про внутрішній стан. Людина почувала себе ідеально в раю в присутності Бога. Але рай не був місцем вседозволеності. Це світ вже нав'язує свободу, як вседозволеність, роби, що хочеш, ти нікому не підзвітний, можеш робити де завгодно, казати, що завгодно, робити, що завгодно. Але ж рай не був місцем вседозволеності. Рай був створений Богом з його кордонами, щоб людина всередині цих кордонів почувала себе безпечно. І сьогодні я з впевненістю можу сказати, що моя свобода полягає в тому, що я знаходжусь в межах Божих кордонів, в яких мені нічого не загрожує. Сьогодні, маючи вільний вибір, сьогодні, маючи, мене ніхто не тримає за руку, за мною ніхто не слідкує, маючи вільний вибір щось робити, я цього не роблю. І це моя свобода. Дивіться, що каже Слово Боже. Усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Біблія нічого не забороняє. Біблія зостерігає і каже, можна все, але якщо щось тобою володіє, якщо щось не дає тобі почувати себе вільним, або це якась фізична залежність, або це якийсь емоційний стан, або це якісь образи, можливо, або якісь думки про самогубство, або ще щось, то це не є свобода. Жити в полоні цих почуттів – це не є свобода. І другий крок, який допоміг мені звернутись до того, хто є джерелом свободи. Я прочитаю ще один уривок з Біблії. Я раніше читав цей уривок трошки по-іншому дивився на цю людину. А як він, Ісус, вийшов з човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік з гробниці. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами. Бо часто в'язали його путами і кайданами. Та він розривав кайдани, нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. Завжди, вночі та вдень, він перебував у гробницях і в горах, кричав, бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. Дивіться, ця людина, я раніше дивився на цю людину тільки через призму його поведінки. Так, як він себе вів. Він кричав, він бився об каміння, він поводив себе абсолютно неприйнятно для норм суспільства.
і люди, які були довкола нього, вони намагались йому допомогти, як вони розуміли. Вони зв'язували його, вони приковували його. Знаєте, коли я читав цей раз, мені це дуже нагадало мене. Я поводив себе, ну, може не так, а може десь і так. І мене теж і зв'язували, і вмовляли, і били навіть іноді, щоб я припинив це робити. Але це не допомагало. Знаєте, чому себе так вела ця людина? Ця зовнішня поведінка була відображенням його внутрішнього стану. Йому було боляче всередині. Він почував себе погано всередині, і тому він так себе вів. І коли він звернувся до Ісуса, Ісус подарував йому внутрішню свободу. Він звільнив його від тих почуттів, в яких він жив. Він його не зв'язував, він не закривав його десь і казав, ну пересиди, і тепер, коли пересидиш, вийдеш і знову будеш вільним. Він помолився за нього і просто подарив йому свободу. І ця людина в одну мить стала вільною від тих почуттів, в яких він так довго жив. Я хотів би зараз разом помолитись. Давайте ми піднімемось. Я хотів би, щоб зараз ми помолились разом з людьми, якщо ви потребуєте цієї внутрішньої свободи. Можливо, ви потребуєте свободи від яких залежностей. Можливо, це наркотики, можливо, це алкоголь, можливо, це куріння, порнографія, можливо, ще якісь речі. А можливо, ви потребуєте внутрішньої свободи від якихось думок, від страхів, від почуттів, від думок про самогубство. Можливо, ви сьогодні відчуваєте себе несвободним. Я хотів би побачити вашу руку. В знак свідчення того, що ви потребуєте цієї свободи. Підніміть, будь ласка, руку на тому місці, де ви зараз стоїте. Нехай це буде ваше звернення до Ісуса сьогодні. Тому що ця людина, яку не міг приборкати ніхто, вона зробила цей крок віри. Вона просто звернулась до Ісуса. Вона сказала, допоможи мені. Я хочу звільнитись від тих почуттів, які мучать мене, які не дають мені нормально жити. І тому я так себе поводжу. Тому люди, які дивляться на мене, вони мене не розуміють, чому я так себе поводжу. Якщо ви потребуєте, тримайте свою руку, підніміть свою руку. Нехай це буде свідчення не перед людьми, нехай це буде свідчення перед Богом. Господь, я сьогодні хочу Твоєї свободи. Сьогодні я піднімаю руку до Тебе, тому що я прагну Твоєї свободи. Я втомився так жити. Я втомився жити в полоні цих почуттів. Я втомився жити в полоні цієї залежності. Я більше так не хочу. Церква, давайте ми будемо молитися. Господи, ми приходимо до Тебе, як до джерела свободи. Ти прийшов на цю землю, і Ти сказав, що Ти хочеш принести свободу людям, до яких Ти прийшов. І сьогодні ми приходимо до Тебе, як до джерела свободи, Боже, і молимо, і просимо Тебе за кожну людину, яка сьогодні знаходиться в рабстві. Можливо, ці люди знаходяться в рабстві якоїсь фізичної залежності, наркотиків, алкоголю, куріння. Нехай сьогодні всяка, Боже, залежність, вона розпадеться від Твого Духу в ім'я Ісуса Христа. Нехай сьогодні Дух свободи прийде в Твою церкву і надихне людей на свободу в ім'я Ісуса. Ми благословляємо, нехай всякий дух наркоманії, дух алкоголя сьогодні, він піде в ім'я Ісуса Христа із життя людей, і прийде Дух свободи. Ми благословляємо кожну людину в ім'я Ісуса Христа. Ми покликані до свободи. Ти, Боже, створив нас вільними, і тому сьогодні ми проголошуємо цю свободу. Ми благословляємо людей, які знаходяться в полоні якихось почуттів, якихось негативних емоцій в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо і просимо Тебе, дай свободи, нехай на зміну смутку прийде радість. Нехай на, Боже, зміну яким страхам прийде віра в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні ми благословляємо людей, які
мали якісь негативні думки, можливо, про самогубство, можливо, про розлучення. Можливо, Боже, це люди вже не бачать виходу в своєму житті. Ти є вихід, Боже. І ми сьогодні благословляємо цих людей в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми знаємо, Ти є джерело нашої свободи. Ми сьогодні хочемо увійти в Твої кордони, Боже, створені Тобою. Ми хочемо сьогодні надихнутися Твоїм Словом, Боже. Ми сьогодні хочемо прийняти це звільнення в ім'я Ісуса Христа. Господи, відпусти змучених на свободу. Ти прийшов заради цього на цю землю, Господи. Я молю і прошу, нехай пута гріха, нехай пута залежності, вони сьогодні, Боже, ослабнуть. Нехай розпадеться всяке ярмо рабства в ім'я Ісуса Христа. І кожна людина буде відчувати себе сьогодні вільною в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми в пісні прославимо ще раз Бога. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.